більше урок такий усний, і буде тільки завдання прослухати, зрозуміти, повторити, виконати усно, але домашнє завдання, звичайно, я пояснила, що треба буде зробити, звичайно, буде домашнє завдання. Зараз у нас з вами урок з математики, Радіончик, дуже приємно, що ти щасливий в нас, красивий такий, так? Так, все, я потім... Не буду гаяти часу зараз на перевірку, хто присутній, хто відсутній. Я потім перегляну. Відео зберігається. Я одразу переходжу на посилання. Так, будь ласка. Зараз вмикається у нас екранчик потихеньку. Так, будь ласка, ми продовжуємо говорити, ми продовжуємо розділ нумерація та додавання і віднімання чисел в межах 100. Це у нас іде розділ перший, де ми узагальнюємо та впорядковуємо знання і вміння за другий клас. Сьогодні тема буде нашого уроку додавання та віднімання чисел без переходу через розряд, порівняння виразів. Тому, будь ласка, сьогодні на уроці ми з вами повторюємо, пригадуємо компоненти дії додавання, компоненти дії віднімання, пригадуємо і розкладаємо числа на розрядні доданки, повторюємо. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо вирази та приклади. Не гаючи часу, починаємо працювати. Сьогодні на уроці ми працюємо із підручником на сторіночці 5-7, але перш ніж ми будемо працювати, давайте швиденько перевіримо домашнє завданнячко. Домашнє завданнячко у вас було із виразів 9 і задачі номер 10. Будь ласка, Діма Березуцький, тільки називаємо відповіді у виразах. Тільки відповідь, ви всі перевіряєте в себе в зошитках. Тільки відповідь. 39. Далі, далі, Дімочка, називай. 1. Так. 62. Так. 5. Молодець. Софія, наступні 4 вирази. 31. 1, так. 29. Так. 60, 50. Так, 60 і 50. Будь ласка, задача. У козацькому таборі 23 хлопчики та 9 дівчаток отримали по 2 нашивки на пояс за перемогу у змаганнях. А по одній нашивці на 12 дітей більше. Скільки дітей отримало по одній нашивці? Будь ласка, що відомо в цій задачі? Нам відомо, що було 23 хлопчика та 9 дівчаток, які отримали шанування. А можна подивитися на екран і прочитати, з яким підручником ми працюємо, а не викрикувати? Ну, шановні, ви можете мати хоч трішечки якісь поваги? У кого шумно? Будь ласка, вимкніть звук. Варвари. Будь ласка, отже, 23 хлопчики і 9 дівчаток отримали по 2 нашивки. Нам відомо, скільки всього дітей отримало нашивок? Всього дітей? Ні. Ні, по 2 нашивки, правильно? Отже, у козацькому таборі 23 хлопчики та 9 дівчаток отримали по 2 нашивки. Пояс за перемогу у змаганнях. Що нам перше треба знайти? Максим? Максим, ми перевіряємо домашнє завдання. Увага, будь ласка, не сидимо, не граємося, нічого не клацаємо. Артем, будь ласка. Мікрофон. 23 додати 9. Що це ми знайдемо? 32 дітей. Скільки дітей отримало по 2 нашивки? Скільки буде 23 додати 9? Буде 32. 32 дитини отримало по 2 нашивки на пояс за перемогу у змаганнях. Сказано, а по одній нашивці отримало на 12 дітей більше. Яка буде друга, Кароліна, дія? 32 додати 12 буде 44. Буде 44. Отже, скільки дітей отримало по одній нашивці?
44. 44. Молодці. А тепер, будь ласка, давайте подивимося на наш екранчик і, як завжди, у нас з вами усний рахунок. Обчислимо усно. Будь ласка, Максим, 56 додати 1. 56 додати 1 рівня 57. 57. Саша Штамбур, 57 відняти 7. Зайчики, швидше, швидше. 50? 50. Так, будь ласка, Давид Коршаков, 50, додати 30. Буде 80. Кароліна, не викрикуй, буде 80. Так, будь ласка, Глеб, 80 відняти 10. Мікрофон. 80 мінус 10 буде 70. Буде 70. Єгор, 70 відняти 60? 10. Дякую, Глеб, буде 10. Так, добре, крокуємо з вами далі. Відкриваємо наші робочі зошитки. Від попередньої домашньої роботи ми відступаємо 4 клітиночки вниз, на 5 пишемо. 6 вересня – класна робота. Та нам потрібно записати каліграфічно числа 6-го десятка. Що це за числа? Зараз ми з вами розберемо каліграфічно числа 6-го десятка. Будь ласка, записуйте. 6 вересня – класна робота поки. Яна Сергіївна. Оля, не викрикуй, будь ласка. Що? А ви тетрадки перевіряти будете? Оль, ну якщо ти мені скинеш, то звичайно твою я перевірю. А взагалі, звичайно, скидувати мені все обов'язково, я буду перевіряти. А потім, як закінчиться дистанційка, ви мені ці зошитки здасте і, звичайно, все перевіриться ще досконаліше. А що у нас не писати? Ні, ми пишемо 6 вересня, класна робота, все. А тепер давайте подумаємо, скажемо, порахуємо, які ще це числа 6-го десятка. Назвіть мені числа 1-го десятка. З якого числа починається перший десяток? Один. Ні, ну це що, одне число там? Число... Ой, 10. 10. Ні, не 10, від і до. Числа 1-го десятка починається від 0 до... А ти до 10. 1-10. Далі. Другий десяток починається. 1. 11-20. Третій десяток. 21-30. Четвертий десяток. 31-40. П'ятий десяток. 41-50. І шостий десяток. 61. І 51. 51. 60. Отже, нам потрібно записати числа 6-го десятка. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Запишіть, будь ласка, каліграфічно. Не розтягуйте, я вас дуже прошу, тому що часу в нас малувато. Хочеться, щоб все встигнули, щоб нам нічого не помішало. Все. Так. І поки ви дописали, давайте пригадаємо, на які розрядні доданки ми можемо розкласти число 53. Будь ласка, Максим. 50 скільки? 53. На які розрядні доданки ми можемо розкласти? 53. 50 додати 3, правильно називаємо. На які розрядні доданки, Давид Коршаков, ми розкладемо число 57? 57, 57. 57, добре. Кіра, число 59, на які розрядні доданки? 50 додати 9. 50 додати 9. Саша Штамбур, число 51, на які розрядні доданки ми можемо розкласти?
На 51. 50 доданки, значить вони мають додаватися. 50 додати 1. Добре, будь ласка, давайте відкриємо підручничок на сторіночці номер 6 і подивимося на завданнячко 13. Що нам пропонують там зробити? Нам потрібно пояснити, як ми знайшли результати дій. Але перш ніж ми будемо шукати результати дій, ми зараз з вами пригадаємо, як при дії додавання Бойченко Артем називаються числа. Пригадуємо, як при дії додавання називаються числа. Перша дія, друга дія. Це перша дія, друга дія. Я при дії додавання перший доданок, другий доданок, сума. Сума. Отже, тепер давайте подивимося з вами і спробуємо зрозуміти, як знайшли результати дій. Щоб знайти результат, тобто суму чисел 32 додати 15, ми можемо число 32 і число 15 розкласти на розрядні доданки. Число 32, Діма, на які розрядні доданки ми можемо розкласти? На 30 і 2. Софія, число 15, на які розрядні доданки ми можемо розкласти? На 10 і 5. На 10 і 5. І ми з вами знаємо, яке правило, що додаються десятки до десятків, одиниці до одиниць. Отже, 30 додати 10, будь ласка, Злата Свистун, скільки? 30 плюс 10 – це буде 40. Далі. І 2 плюс 5 – буде 7. І тепер разом 40 і 7 – це яке буде число? 47. 47. Тобто, щоб розв'язати такий вираз, ми з вами що зробили? Ми з вами розклали наші доданки на розряді. Тобто, ми розклали на десятки і розклали на одиниці. І потім спочатку додали десятки до десятків, потім одиниці до одиниць. Добре, давайте подивимося на наступний вираз. Як при дії Денис Сидоренко віднімання називаються числа? При дії віднімання, як називаються числа? Коля Лісничий. Я теж забув. Забули. Злата Бабич, як при дії віднімання називаються числа? Зменшуване. Від'ємник. Різниця. Отже, щоб розв'язати такий вираз, щоб знайти різницю чисел 36 і 25, ми повинні також розкласти ці числа на десятки та одиниці або на розрядні доданки. Поліна, будь ласка, 35 на які? Поліна, ми тут. 36, будь ласка, Поліна, розклади мені на розрядні доданки. На 36. 36. Варвара, число 25. 25. І тепер давайте виконаємо віднімання. Ми з вами знаємо правило: десятки від десятків, одиниці від одиниць. Єгор, будь ласка. Зробимо віднімання. Швидесенько, котики. Ну, десятки від десятків, 30 відняти 20. Чому ми сидимо? 10. 10. Одиниці від одиниць? 1. А разом? 10 додати 1, це скільки? 11. 11. Тобто 36 відняти 25, це буде у нас 11. Тобто що ми зробили для того, щоб розв'язати ці вирази? Ми розклали двоцифрові числа на розрядні доданки або розклали на десятки та одиниць. І пригадали правило, що додаємо, віднімаємо спочатку десятки до десятків і один, а потім одиниці до одиниць, або віднімаємо одиниці від одиниць. Добре, будь ласка, записали вирази 14. У своїх зошитках записуємо вирази 14. Це. І, будь ласка, з коментуванням у нас 8 виразів.
Будь ласка, 4 в перший стовпчик, 4 в другий стовпчик. Перший вирок, будь ласка, коментує Кіра. 60 додати 20, 61 додати 20 буде 60 додати 20, це буде 80, і 80 додати 1 буде 81. 81 додати 6 це буде 87. 87 записали. Будь ласка, поки Кіра коментує, ви маєте записувати, а не сидіти, дивитися, роздивлятися щось. Будь ласка, Злата Свисту, наступний твій вираз. 88 мінус 3. Це буде 85. Так. І 85 плюс 10 буде 95. Буде молодець 95. Записали. Можна я? Так. Будь ласка. Денис Сидоренко, наступний вираз. Ви пишете 4 приклади в один рядочок. Це в мене тут пишеться так. А ви 4 в один стовпчик, 4 в інший. 67 відняти Денис 30. Число 67. На які два розрядні доданки ми можемо розкласти? На 67. 67. Отже, спочатку віднімаємо десятки. 60 відняти 30. Скільки буде? 60 відняти 30. Скільки буде, Денис? Дуже легко. Скільки, Денис? Я не чую. 30. Скажи, будь ласка, одиниці нас... Одиниці в нас не віднімаються, а навпаки додаються. Отже, 30 додати 7 буде скільки? 37. Будь ласка, трішечки швидше. Рінатик, наступний твій вираз. Ти записуєш, Рінат? Я не розумію, в кого шумно? Давай, вираз кажи, а потім. Будь ласка, Рінатик, 84 додати 12, коментуємо. 84 додати 12 буде 96. Буде 96, правильно, молодець, буде 96. Отже, перший стовпчик у нас завершився. Ми повертаємося до першого виразу, відступаємо 4 клітиночки в бік на 5 і починаємо другий стовпчик. Всі встигли записати? Так, можна я? Так. Ні. Ні. Ну, тому що, шановні, треба трішечки швидше. Дописуємо. Так, будь ласка, починаємо другий стовпчик. Все. І готові? Так. Так, починаємо так. Другий стовпчик. Будь ласка, Діма, 55 додати 4, коментуємо. 55 плюс 4 – це 9. Так, одиниці додав, молодець. А тепер до одиниць додавай десятки. Буде скільки? 59. Молодець, буде 59. В другому стовпчику записали перший вираз. Так. Так. Саша Штамбур, твій вираз, коментуй. Следующий пише. 76, Сашенька, відняти 3. Віднімається одиниці. 6 відняти 3. Так. Де 2? Ні, так, 6 відняти 3, а ну подумай. Ого, я. Ого,
Буде 3. 53. Буде 3. І додавай до трійки 7 десятків. Буде яке число? 76 відняти 3. Буде яке число? 73. 73. Але відповідати мав Саша, але відповіли ми хором. Молодці. Добре, записали вираз. І наступний вираз. Давай, Глеб, коментуєш ти. 77. 30. Це 57 додати 30, відняти 4. 87. Можемо прочитати повністю вираз. Отже, перша дія у нас дія додавання. 57 додати 30. Скільки буде? 87. 87. Друга дія віднімання. 87 відняти 4. 83. Не викрикуй. 83. Не викрикуй, Коля. 83, правильно. І останній вираз, Даша, твій. 79 мінус 40 мінус 7. 79 мінус 40 дорівнює 39. 39 мінус 7 дорівнює 32. Молодець, дорівнює 32. Записали вирази. Записали вирази. Я вчора протупив чуть-чуть. Коль. Писав косову лінію. Ой, хорошо, Коль. Це не обов'язково всім все знати. Все, будь ласка, ми продовжуємо з вами далі. Будь ласка, ті, хто дописали ручку вгору, щоб я побачила, що ви все вже виконали. Так, бачу. Даша, бачу. Радіон встиг написати? Дописую. Привіт. Ну і так, бачу, Максим написав, Поліна написала? Поліна, Рінат, Вова. Так, добре, і ми переходимо з вами далі. Перед нами зараз з'явиться, давайте подивимося, поки може ще хто не дописує. Поки у підручничок, подивіться, будь ласка, на завданнячко номер 15. Це буде задача, нам потрібно з вами буде скласти свідчення та розв'язати задачі. Записуємо посередині, задача 15. Схеми ми будемо складати усно, але розв'язувати задачі будемо письмово. Отже, задача 15 і умова першої задачі. Будь ласка, Максим, прочитай. На ярмарку хедмейд купили 36 подарунків для льок, мотанок, 12, а решта? А решта декупажні вироби. Наскільки менше купили ляльок, мотанок, ніж декупажних виробів. Отже, на ярмарку хендмейду – це ярмарок, те, що ми робимо ручками, закупили 36 подарунок. Ляльок, мотанок – 12, а решта – декупажні вироби. Скільки всього закупили подарунків? 36. Всього 36. Із тих 36 подарунків 12 ляльок мотанок, а решта декупажні вироби. Нам відомо, що скільки це решта? Ні, невідомо. Питання: наскільки менше купили ляльок мотанок, ніж декупажних виробів? Тобто, нам відомо конкретно, скільки всього закупили, правильно, подарунків? Із цих подарунків це ляльки-мотанки і декупажні вироби. Відомо, скільки скільки декупажних виробів закупили? Коля, прибери телефон. Ні. А відомо, скільки ляльок-мотанок закупили? Так. Скільки ляльок-мотанок? 12. 12. Тобто, що нам зараз потрібно знайти? Подумайте. Скільки всього, Матвій, включаємось в роботку. Матвій, скільки всього подарунків закупили?
Всього закупили подарунків 36. 36. Скільки закупили Діма ляльок мотанок? 12. Знаючи ось оці компоненти, ми можемо сказати решта. Скільки це решта буде декупажних виробів? Якщо всього подарунків 36, із цих 36 12 ляльок мотанок, то ми можемо знайти решту? Решту. Так. Якою дією? Тільки дію говорите, не називаєте вираз. Віднімання. Дія віднімання. Добре. Коли ми знайдемо решту і будемо знати, скільки у нас ляльок мотанок, ми зможемо дати відповідь на запитання, наскільки менше купили ляльок мотанок, ніж декупажних виробів. Зможемо дати відповідь на це запитання? Так. Так, добре, трішечки розібрали. Добре, давайте подивимося з вами на другу задачу. Кіра, читаємо швиденько другу задачу. На виставку від відвідувачів привезли 16 одноповерхових екскурсійних автобусів, а в двоповерхових на 5 менше. Скільки автобусів привезло відвідувачів на виставку? Отже, на виставку квітів привезло, як тут було? На виставку квітів відвідувачів привезли одноповерхове, скільки було автобусів? Скільки одноповерхових автобусів? 16. Скільки одноповерхових автобусів? 16. Шановні, у мене таке враження, що я працюю сама з собою і говорю в екран сама з собою. Перед вами підручник, перед вами на екрані умова задачі. І мені відповідає Кіра і Кароліна, і ще там хтось, вибачте, не бачу. Всі інші 18, спимо досі. Будь ласка, скільки одноповерхових у нас буде автобусів? 16. Скільки двоповерхових? На 5 менше. На 5 менше. Менше. Відомо? Ні. Нам не відомо, Денис, я не розумію, що нам там так весело, хто нам заважає? Я лише дивно. Двоповерхових у нас скільки? 16. 5 менше. На 5 менше, тобто нам невідомо, скільки у нас двоповерхових. Тобто нам потрібно знайти, скільки двоповерхових. Якою дією ми будемо шукати? Віднімання. Віднімання. Тепер дивіться, питання... Коля, що ти хочеш? Я хотів сказати перву дію. Не треба, Кицю, я тільки запитую, яка дія буде. Дякуйте, ну будьте, будь ласка, трішечки стримнішими. Будь ласка, а тепер яке стоїть питання в задачі? Скільки всього автобусів і одноповерхових, і двоповерхових привезли на виставку людей? Яка буде друга дія? Додавання. А тепер давайте подивимося на схеми і скажемо. От ми з вами тільки що розібрали задачі. Ми тільки що з вами дізналися, яка буде дія. Тому давайте зараз... Я не розумію, хто говорить іще зі мною. Будь ласка, отже, тепер давайте подивимося, до якої задачі буде відноситися ця схема. Ви ж були уважні? Буде 24. До першої. Всього 36 у нас подарунки. До першої. 36, правильно, у нас 12 ляльок мотанок, скільки декоративних нам потрібно знайти. Добре, до першої. Шановні, вимкніть звук, будь ласка. У кого фаніт? Ну і дивимося, яку схемку ми можемо скласти до другої. Отже, нам відомо тільки, що 16 кого? Одноповерхових. Нам невідомо, скільки двоповерхових, але сказано на 5 менше. І що треба ще знайти? Скільки?
Всього у нас з вами привезло автобусів людей. Добре, давайте зараз тепер запишемо розв'язання до першої задачі з коментуванням. Будь ласка, і ще раз. На ярмарку хендмейду закупили 36 подарунків. Ляльок, мотанок 12, а решта – декупажні вироби. Наскільки менше купили ляльок, мотанок, ніж декупажних виробів? Будь ласка, під низом ви записали слово «розв'язання». І розв'язання, і біля розв'язання поставте циферку 1, тому що це розв'язання буде першої задачі. Першої задачі. Так, отже, перша дія. У нас було всього 36 подарунків. Із цих 36 подарунків 12 ляльок мотанок. Скільки буде декупажних виробів, якою дією ми будемо це знаходити, будь ласка, Матвій? Віднімальні. Називай вираз, який ми будемо складати. 36 відняти 12. Записуємо. Перша дія. 36 відняти 12. Тьомич, ти пишеш? Хто там тебе відволікав? Отже, 36 відняти 12. Давід Коршаков, скільки буде? 36 відняти 12. 24. Буде 24 вироби в декупажках. Це будуть у нас декупажні, пояснення. Це позначить, скільки декупажних виробів. Шановні, в кого шумно? У мене звук виключений. Я бачу в кого. Так, декупаж. Тепер, яке стоїть, Рінатік, питання в задачі? Прочитай ще раз питання. Скільки всього? Не скільки всього, ану будь уважний. Перша задача, Рінат. Перший. Ну чому підручник закритий? Даша, яке перше запитання стоїть в задачі, в першій задачі? Ну, сторінка 6, задача перша, номер 15. Наскільки? Наскільки менше купили ляльок мотанок, ніж декупажних виробів? Скільки ляльок мотанок купили? 36. Ляльок, мотанок. 12. Декупажних виробів ми знайшли. Скільки декупажних виробів ми знайшли? 24. 24. Я не розумію. А тепер, будь ласка, питання. Наскільки декупажних виробів більше, ніж ляльок, мотанок? Якою дією ми це знайдемо? Додавання. 24 цукерки, Максим, а в тебе є 12 цукерок. Наскільки в мене цукерок буде більше, ніж у тебе? Якою дією ти знаходиш? Що від чого віднімаємо? Яка друга дія, Варвара? 24 відняти 12. 24 відняти 12. Будь ласка, скільки буде? Буде 12. Буде 12? Це ваша неуважність, шановні. Про що ви там думаєте, коли вже уроки закінчаться? Так вони тільки почалися. 12 ляльок. У нас питання, наскільки ляльок менше? На 12 ляльок купили менше, ніж декупажних виробів. І, будь ласка, відповідь написали. Марюша вимкнула, бо фонить. Так, і ще в когось фонить. Працюємо. Денис.
Мікрофон треба вимикати, коли хочеш говорити. Я виключила. Відповідь. Так, відповідь. Ми шукали, наскільки ляльок-мотанок менше. На 12 ляльок-мотанок купили менше, ніж декупажних виробів. Записали. Це ніж декупажних. Це так. Так. Другу задачу, так як у нас часу залишається мало, будь ласка, другу задачу ми з вами усно. Давайте з вами нагадаю вам умову. Ви мені допомагаєте. На виставку я не дописав. Я не дописала. На виставку квітів, ну вибачте, ну якщо ви не дописали відповідь, то відповідь можна дописати потім. На виставку квітів відвідувачі привезли 16 одноповерхових екскурсійних автобусів, а двоповерхових на 5 менше. Нам відомо, скільки привезли двоповерхових, швиденько? Ні. Ні. Тобто нам їх потрібно знайти. Якщо одноповерхових 16, а двоповерхових на 5 менше, то яка буде перша дія, будь ласка, Глеб? Я? Так. Ніж 16 одноповерхових, на двоповерхових на 5 менше. Гліб, яка буде перша дія? Гліб сидить, грається. 16 додати 11. Гліб, я з ким розмовляю? 16 відняти 5. Скільки буде у нас одноповерху? Скільки буде двоповерхових? 11. 11 автобусів двоповерхових. Тепер питання, скільки всього одноповерхових і двоповерхових автобусів привезли людей? Разом, це значить яка дія? Додавання. До чого? Додавання. 16 додаємо 11 дорівнює 27 всього автобус, 27 автобусів привезло відвідувачів на виставку. Плюс на завданнячко. Давайте подивимося, будь ласка, на завдання підручника 16. Нам потрібно подивитися. Перед нами квадрат. Що таке квадрат, Глєб? Що таке квадрат, Глєб? Я, чесне слово, я зараз накажу. Що таке квадрат, Глєб? Алло, я друге запитання вже задаю, ми сидимо, граємося. У нього є 4 угла. 4 кути. Ще що ми знаємо про квадрат? Він ровний. Що вони всі сторони однакові.
букви. То у квадрата всі сторони рівні. Чотири сторони, чотири кути. Давайте поговоримо. Я не розумію. Я чесно, ну в кого? У Дениса шуміт. У Дениса. Ви самі затримуєте свій час. Я просто ця силка, я зараз. Це не у Дениса шумить. Хто у мене ще? Це у Діми. Діми, у Діми. Ні, це не у Діми. Все. Отже, тепер давайте подивимося, які точки знаходяться всередині нашого квадрата. Назвіть точки. А, Д. Які точки знаходяться всередині квадрата? Даша, називай. А, М. Які знаходяться зовні квадрата, поза квадратом? В, Д, В, Р. В, В, О. О, і які точки знаходяться на його сторонах? Д, Р, К. І точка С. Добре, зараз нам для роботи потрібен олівчик та олівець. Пишемо посередині завдання 17. Нам потрібно накреслити відрізок АБ довжиною 5 см і відрізок ОК на 3 см довший. Отже, пишемо завдання 17. Завдання 17. Я не карандашом напишу. Коль, ну чесно, ну много текста. Я сьогодні буду з батьками говорити з приводу вашої поведінки на уроці. Якщо буде надалі така поведінка, то буде скидувати просто вайбер і будете самостійно його виконувати. Так, отже. Перше, нам потрібно накреслити відрізок. Що таке відрізок, хто мені нагадає, Рінат? У якого є і початок, і кінець. Це той відрізок, який, ну, це відрізок, який має початок і кінець. Отже, відрізок АБ довжиною 5 см. Креслимо і називаємо його АБ 5 см. Лінійка, мама. Один сантиметр – це дві клітинки. Якщо 5 сантиметрів, то це скільки клітинок? 5. Не 5. 10. А 10. Ви добули таблицю множення вже? Так. Перший відрізок АБ 5 сантиметрів, другий відрізок на 3 сантиметра довше. Значить, який у нас буде другий відрізок довжиною? 8 сантиметрів. Молодець, Оля. Треба що зробити? 5 сантиметрів, додати 3 сантиметри, буде 8 сантиметрів. І креслимо відрізок ОК 8 сантиметрів. Накреслили? Ні. Так. Так. Креслимо. І подивилися, будь ласка, на домашнє завдання. Ваше домашнє завдання на сторіночці, будь ласка, 7. Виконати завдання 2. Будь ласка, в підручник дивимося. За сторіночка 7 виконати завдання, тобто кругові вирази. Пригадуємо, що таке кругові вирази. Хто мені нагадає? Перший
І скільки він дорівнює, це число знаходиш і починаєш. Тобто, коли другові вирази, ще раз, це вираз, коли ми розв'язуємо, яким числом, яка його відповідь, тим числом. Число ми повинні шукати наступний вираз. Отже, сторінка 7, вправо 20, вирази 20 і задача 21. Яна Сергеївна, а як називається?